ми зобов'язані виконувати цей план по облаштуванню державного кордону. Це є необхідним і на часі, тому що 25 років ми не мали жодного оформленого кордону з Російською Федерацією, що свого часу дозволяло безперешкодно перетинати його будь-яким фізичним особам, контрабандистам, будь-якій техніці. І це створювало загрозу національній безпеці України, тому що ви всі самі обізнані, яких наслідків призводить те, що контрабанда перетинає вільно кордон в будь-якому напрямку. Були неодноразові випадки того, що контрабандисти навіть обстрілювали наших прикордонників, намагаючись виконувати свої функції. На сьогодні ми маємо частину виконаного цього плану, який передбачає трьохетапний план введення цього проєкту. Зараз виконується другий етап. Ми бачимо, що виконано певний об'єм робіт по облаштуванню державного кордону. Головною метою облаштування кордону є 100% контроль за тим, щоб будь-яка фізична особа або будь-який транспорт не міг безконтрольно, безнаглядно перетнути кордон з Україною, між Росією і Україною. Після огляду ми побачили, що за цей час було встановлено огорожу. Певні інженерно-технічні роботи виконані, це і викопаний рів, насипаний вал, зроблена рокадна дорога, що значно покращує роботу наших прикордонників, зроблена контрольна слідова полоса, що майже унеможливлює безконтрольний перетин кордону в облаштованих місцях. Також на місцевості, яку ми оглянули, зроблено і облаштовано опорні пункти, вогневі позиції. В жодному разі не треба сприймати цей проєкт як систему фортифікації, яка має на меті унеможливити перетин військової техніки. Тому що останнім часом саме на ці маніпуляції було створено негативне відношення до реалізації цього проєкту. Це абсолютно різні за метою і за стилем виконання проєкти. Є певні проблеми, які ми побачили під час нашого візиту. Перше – це погане фінансування, що значно уповільнює реалізацію цього проєкту. Це стримує розвиток облаштування нашого державного кордону і дає можливості мати проблемні моменти. Друге – це юридичне оформлення державного кордону. Я маю на увазі, що за 25 років ніхто не приділяв цьому будь-якої уваги, і це дозволило землі, відведені безпосередньо по межі кордонів між Росією і Україною, віддавати вчасне володіння фермерським господарствам. І тепер ми будемо працювати над тим, щоб законодавчо удосконалити ці моменти і зробити відвід Державної прикордонної служби ділянки місцевості шириною 50 метрів, для того, щоб вони могли виконати і реалізувати цей проект, який буде захищати кордони нашої країни. І третє – це перекручування фактів і придання негативу, на мій погляд, достатньо успішному проекту, який повинен і має право на подальше існування. Тому що, ще раз кажу, ментально і практично в нас не було кордонів з Росією, що дозволяло що українцям, що росіянам вільно і безкарно перетинати державний кордон України. Це повинно бути зупинено, повинно бути облаштовано згідно найкращих зразків. Хочу зауважити, що реалізація цього проєкту проводилась за Науково-дослідним інститутом Служби безпеки України з залученням відповідних спеціалістів з США, які мають досвід облаштування кордону з Мексикою,
Ізраїлю, які мають проблемні кордони з палестинською територією. І саме ці напрацювання дають нам впевненість, що після реалізації цього проєкту ми будемо мати 100% кордон контрольований. Абсолютно є неприпустимою маніпуляцією про те, що цей проєкт є збитковим і недоцільним. Ми бачимо, що основні напрями інформаційного впливу відбуваються саме за контролю бувшої працівниці каналу «Інтер», громадянки Росії Столярової, і за своїх вихованців вона давала потужну негативну оцінку облаштування російського кордону і українського. Ми бачимо, що саме Росія втручається в облаштуванні цього проєкту, тому що в такому разі Україна повноцінно отримує оформлені границі з Російською Федерацією. Там, де колись була стежка, яку протоптали самі прикордонники, наразі там облаштована територія, і там є і противотанковий рів, і вал, і контрольна слідова смуга, і рокадна дорога, і загороджувальний паркан. Ні для кого не секрет, що 25 років кордон між Україною та Росією був фікцією. Наразі там все облаштовано. Ми звертаємося до Кабміна продовжувати розпочати попереднім урядом, не дивитися на популізм і популістичних політиків, які придумали собі нову тему для піару, та розуміти, що облаштування території кордону з країною-агресором є безпекою нашої держави. А безпека нашої держави – це життя наших громадян.